А чого далі чекати на Балканах? Як результати виборів вплинуть на ситуацію в регіоні? Поговоримо про це далі з Наталією Іщенко, експерткою, міжнародницею, редакторою порталу «Балканський оглядач». Пані Наталя, я вас вітаю в нашому ефірі. Добрий день. Пані Наталя, ну от як ми зараз побачили в матеріалі наших кореспондентів, протести в Сербії тривають і, на думку аналітиків, можуть призвести до подальшої політичної нестабільності та вимог переглянути от виборчі результати. Який розвиток ситуації бачите ви? Ви знаєте, справа в тому, що на загальнонаціональному рівні різниця між партіями влади і опозиції занадто суттєва, щоб говорити, що буде якийсь перегляд результатів виборів. І, в принципі, опозиція і не каже, що на загальнонаціональному рівні їм не дорахували голоси. Йдеться, скоріше, про порушення права людей на вільне волевиявлення через порушення виборчої кампанії, європейських норм виборчої кампанії, які допускала влада. Більш серйозна ситуація на міському рівні, в Белграді і в кількох інших містах, де місцеві мешканці вказали вже на результати виборів, які спотворюють волевизливання, свободну волю виборців. Тобто, от конкретно ви говорили про Белград, так йдеться про те, що спеціально завозили людей, навіть з інших країн ви про це сказали, для того, щоб вони голосували саме за партію влади. І в Белграді якраз партія влади за рахунок цих маніпуляцій і опозиція за рахунок чесних голосів, вони набрали приблизно однакову чисельність голосів. Саме тому в Белграді найбільш напружена ситуація, тому що опозиція вважає, що в них вкрали перемогу. Але через те, що вкрали в перемогу в найбільшому місті країни, де живе найбільше понад шоста частина взагалі виборців цієї країни, і відповідно опозиційні партії вимагають взагалі нових виборів. Очевидно, що на центральному рівні це не призведе до кардинального зміни розкладу, а ось на місцевому рівні, конкретно в Белграді, можливо, опозиція таки переможе. А як ви вважаєте, от чи позначиться цей конфлікт в Сербії на зовнішньополітичний вектор країни? Ви знаєте, він вже позначився, причому дуже неочікуваним, так би мовити, засобом, тому що, як не дивно, в ці дні керівництво Сербії демонструє однозначно проросійський вектор. Якщо всі останні роки Белград демонстрував намагання бути багатовекторним і вступати до Європейського Союзу, але і враховувати голоси, які лунають з Москви і навіть з Пекіна, то якраз останні дні, коли активізувалися протести після виборчі в Белграді, Вучич, його права рука прем'єр-міністр Анна Брнабіч, вони в один голос буквально повторюють все те, що говорять в Кремлі. Це і спроба Майдану, яка нібито інспірується якимись західними силами. І спроба Заходу дестабілізувати внутрішню ситуацію в Сербії. І оце дуже дивно, тому що раніше сербське керівництво ніколи не допускало такого перекосу. Принаймні, нинішня сербська владна команда ніколи не була такою однозначно проросійською. Постійні конфлікти з Косово, зараз вибори пішли не за планом. А які от шанси тоді у Сербії, враховуючи все це, на успішну євроінтеграцію в найближчому майбутньому? Звісно, от ця проросійська орієнтація, яка з'явилася в останні дні, ставить дуже величезний знак питання щодо євроінтеграції з Сербії. Тому що насправді саме зовнішня політична орієнтація і до того викликала дуже багато запитань. Тому що Сербія, як ви знаєте, не приєдналася до санкцій проти Росії, хоча Брюссель буквально вимагає від Білграда ухвалення такого рішення. І якраз до
речі, кремлівські представники от останні дні, коли коментують ситуацію в Сербії, вони якраз і кажуть, що нібито Західний Майдан організовувався для того, щоб змінити Вучича, який не приєднався до санкцій. Але, можливо, і інший варіант, що якраз таки ці от силові зіткнення, від яких опозиція просто вже відхрестилася, вони інспіровані якраз Москвою для того, щоб загострити ситуацію і схилити Вучича в бік Москви. Прем'єр-міністр Косово заявив про підготовку нападів з боку Сербії. А як ви вважаєте, чи можлива знову ескалація конфлікту? Ви знаєте, можна сказати, що вона нікуди не зникала, просто на неї не дуже звертають увагу. Ну, з вересня цього року вже були збройні зіткнення на півночі Косово. І щоб ви розуміли, організатора Сербія, ну, вона формально його затримала, почала справу. Але в процесі цього судового провадження цього керівника цих парамілітарних формувань в Косово, які сформовані сербами в цій частково визнаній республіці, ось його випустили. Ну, тобто він на волі. Якраз і прем'єр-міністр Косово Альбін Курті каже, що він продовжує підготовку нових провокацій, нових, напевно, збройних зіткнень на півночі Косово. Але треба сказати, що ніяких санкцій проти Сербії за те, що таке от відбувається, що вони відпускають організатора збройних заворушень, з боку Європи ніяких не було санкцій. І це, ну, останні дні викликає дуже багато запитань, чи правильна була політика Європейського Союзу по відношенню до Сербії. Така, знаєте, політика тільки пряників. А чи можливий компроміс у питанні Косово, як ви вважаєте? Це дуже складне питання. Мені здається, що на нинішньому політичному етапі, за нинішніх політичних розкладів, компроміси можливі, окрім цих червоних ліній, якими для Белграда є визнання Косово незалежною державою. Причому не тільки повністю офіційне, юридичне, але й де-факто визнання. Тобто, наприклад, погодження того, що Косово стане членом ООН. Якісь компромісні рішення, які наближаються до цієї червоної черти, але не доходять до неї, можуть бути. Наприклад, буквально от сьогодні ми дізналися новину про те, що Сербія визнала автомобільні номери Косово. Там, де є назва РКС Республіка Косово, там, де є прапор. Але вона підкреслила, що визнання номерів не означає визнання незалежності саме Косово. Дякую вам дуже, пані Наталя, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня. Я нагадаю, це була Наталя Іщенко, експерт, міжнародник, редактор порталу «Балканський оглядач».